Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. Того часу дивувалися люди словам ласки, що виходили з уст Ісуса, і говорили, чи Він не син Йосифа? Він сказав їм: «Ви, напевно, скажете мені цю приповідку. Лікарю, вилікуй себе самого. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зробите й тут, у своїй батьківщині». І він додав: «Істинно, істинно, кажу вам, ніякого пророка не приймають у його батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, як зачинилося було небо на 3 роки і 6 місяців, і великий голод лютував по всім краю, однак ні до однієї з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в Сидон краю. До вдови жінки, та і прокажених теж в Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея, однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Наамана. Почувши це, всі в синагозі сповнилися люттю, і, вставши, вигнали його геть за місто і вивели на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов далі». Сьогодні в нашій церкві і для нашого народу так дуже важливе є це свято, згадуючи навіть перший храм, присвячений цьому пророкові на наших землях. Святкуємо пам'ять пророка Іллі. Цей пророк, який в Старому Завіті, в Книзі Царів, відіграє так дуже важливу роль у відновленні віри в єдиного і правдивого Бога. Віри в той час, коли всі довкола вже звикли жити згідно модою того часу, не ставлячи Бога на першому місці. Ба навіть обираючи інші культури, інші віри, інші обряди з інших народів. Цей пророк, власне, тому що слухає Бога, відновлює, палаючи ревністю за Бога, відновлює віру в єдиного Бога Ізраїля, вибраного народу. Сьогодні в Євангелії ми чуємо про іншого великого пророка, про Месію, про Христа, який вибраний народ очікує. Але прийшовши до себе, до своїх, до міста Назарету, замість того, щоб мати притягнути, тобто, щоб відповіли на слово, яке чують, бо захоплюються словами ласк, як ми чуємо, які виходять з його уст, вони радше затримуються на поверхні цього запитання. Не навертають, слово чують, але ним не навертаються. Тому запитують і один одному з такою здивуванням, розповідають історію про хто його батько, хто його дім. Тому Ісус їм пригадує ці дві історії добре незнані. Каже, в Ізраїлі на той час було багато, коли прийшов голод і посуха, було багато людей, які терпіли, багато людей, які померли. Але тільки одній жінці допоміг пророк Ілля, якого вони почитають і визнають найбільшим пророком. Багато було за часів Єлисея прокажених, але тільки один зцілився. І то не юдей, а поганин. І каже, подібне щось відбувається тут. Ніхто не є шанований з пророків, коли повертається до себе додому. Бо начебто всі вважають, що вони про нього знають. Не бачать Господа, який діє через нього. Захоплюються словами. Так, кажуть, він є великий, але слово не навертає. І тому цей гнів, який лють, якою палають, починає робити все, щоб знищити Ісуса. Тому що вказує їм на затверділість їхнього серця. Затверділість, яка також була присутня в часах пророка Іллі. Господи Ісусе, Ти сам можеш зцілити наше серце від будь-якого затвердіння. Дай, щоб слово, яке чуємо, перемінювало наше серце і давало нам радість життя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.